Такий бліцкриг можна назвати двома словами, да? Валерій Залужний. Вони чітко кричали: «Боже мій, що тут діється? Вони нас розбили, бля. Ми не очікували такого супротиву». І вони пакували автомобілі легкові там разними речами наших іменно харків'ян, то вони тоді починають катувати і вбивати іменно полонених і мирних жителів, тому що вони знають, що їм за це нічого не буде. Половина техніки в них не літає. А інша половина техніки, яка літає, в принципі, має вже застарілі зразки, і в принципі ці падіння цих фабів, да, чи інших там керованих бомб, це прогнозована ситуація. Доброго дня, Сергій Миколаївич. Вітаю. Дуже радий вас бачити. Також приємно. Ви так стали одним із героїв оборони Харкова, і медіа дуже активно цитували ваші заяви, тому що Харків опинився в епіцентрі російського вторгнення. На вашу думку, в чому був ключовий прорахунок противника із харківською операцією і головний секрет успіху українських сил оборони тут? Ну, дивіться, перш за все, я не вважаю себе героєм на сьогоднішній день. Всі наші побратими являються героями, дійсно, і не тільки військовослужбовці, а й волонтери, а й ті наші мешканці Харківщини і всієї України, які так чітко, плідно допомагали Збройним силам України робити все можливе і неможливе для того, щоб ми з вами сьогодні сиділи, могли пити каву, да, і розмовляти в мирному Харкові, і не тільки по всій країні. Що стосується ворога, то, перш за все, я періодично це підкреслював ще до початку російського вторгнення, що якщо вони наважаться війти в територію нашої держави, то вони зразу ж понесуть поразку. Тому що ми вже маємо досвід бойових дій ще з 2014 року. Наші хлопці вже обстріляні, наші хлопці вже підготовлені, вони вже знають, як вести себе в різних умовах ведення бойових дій і в умовах не тільки польових, а й також ведення стрілецьких боїв в городського типу. Тому, мабуть, нахрапчиком, як намагалася Російська Федерація вдертися в країну і захопити наші міста, у них це не вийшло, і вони понесли миттєві втрати. І, ви знаєте, ми бачили деякі ролики з їх телефонів після цього, як були там чи взяті полонені, чи там Служба безпеки України зараз бере цих і колаборантів, і інших, де вони знімають. І чітко один є ролик Харківщина, як вони зайшли двома танками іменно на мікрорайон Салтівка, де були вони знищені з нашої артилерії, понесли втрати, відійшли за окружну дорогу. Вони чітко кричали: «Боже мій, що тут діється? Вони нас розбили, бля. Ми не очікували такого супротиву і опору». Тому, в принципі, це було очікувано. І надалі також очікувано, що ми знаходимося на своїй землі, ми обороняємо нашу неньку Україну. І воювати за свою землю, за своїх батьків, дружин, дітей набагато простіше і важливіше, чим загарбник топчеться на чужій території. 92-га бригада, яка захищала Харків, змогла, в принципі, зробити неможливо не тільки зупинити на підступах до Харкова, але й зупинити прорив механізованих колон противника. Вони готувалися саме до такого характеру бою? Чи тут ми можемо говорити більше все ж таки про прорахунки противника в плануванні цієї операції? Я скажу, що 92-га бригада на сьогоднішній день вона є улюбленою бригадою іменно Харківської області, всіх харків'ян, тому що це рідна бригада, і це героїчні хлопці, які чітко стояли на сторожі, да, державного кордону і всієї території Харківської області. В них був дуже великий фронт, який вони тримали одною бригадою. Цей фронт практично було неможливо втримати, але ці хлопці втримали. Це перше. По-друге, в них вже є досвід війни. До цього була підготовча робота, були проведені тактичні навчання командуванням Збройних сил України. І хлопці вже знали чітко, з яких секторів буде рухатись противник, де його зустрічати і де його нищити. Тому все було сплановано, прораховано, і тільки героїзм і вміння цих хлопців змогли зробити все неможливе для того, щоб ворог вперся, бля, в стіну, бля, поніс втрати, бля, і відкатився назад. Харківська наступальна операція стала повною несподіванкою для всіх, не тільки для противника, але й для багатьох українців. В чому полягав, як ви вважаєте, головний секрет блискавичної операції за короткий термін, буквально за тиждень, звільнення 98% території Харківської? Ну, дивіться, такий бліцкриг можна назвати двома словами, да? Валерій Залужний. Все, що зробив Валерій Федорович, генеральний штаб Олександр Сирський,
інші командири бригад, які тут захищали Харківщину, це не тільки 92-га бригада, тут були різні батальйони і 93-ї бригади, і 72-ї, і 10-ї, і 5-та бригада Національної гвардії, 3-я бригада Національної гвардії, і зведені підрозділи вищих військових навчальних закладів, в частності Харківський національний університет повітряних сил, танковий інститут, юристи, ну всі хлопці, це дійсно було. Ми були маленькими гвинтиками, да, іменно в цьому механізмі, який був спланований, і ми чітко знали, хто і що повинен робити. А нам треба було тільки дати напрямок, рух і зелену ракету. Все. Противник залишив за собою величезну кількість зброї. Це те, що отримало назву російського ленд-ліза. Чому росіяни, маючи в запасі декілька днів, не знищили склади з БК? Це була паніка, свідоме рішення або саботаж російського командування? Ні, абсолютно ні. Дивіться, деякі блогери, мабуть, журналісти, там вони розповідають, що наступ на Харківщині, да, контрнаступ, він був, що росіяни все кинули і в паніці тікали. Ну, такого не було, ви це прекрасно знаєте, тому що ви також знаходилися на обороні Харківської області, ви бачили, які тут були запеклі бої. Вони не очікували такого, вони не очікували спротиву, вони не очікували те, що ми можемо піти в контрнаступ. Це було перше. По-друге, коли вже він почався, це було так сплановано чітко і якісно, що вони просто сіли і не зрозуміли, що коїться. Тому в них не було жодного шансу того, щоб зробити якісь захисні або контрнаступальні дії. Просто, знаєте, морально-психологічна така от обстановка для них, вона була іменно панічною. Панічною за те, що кожна людина в світі хоче жити. Окупант на території чужої держави, він не розуміє, за що він тут бореться. Навіщо йому чужа земля? І коли він бачить, що падають його сослуживці, в нього був панічний страх, він починає тікати. Тому він не задумувався про те, що він повинен забрати зброю чи боєприпаси. Ми бачили такі речі, це на великих проходах, де вони пакували автомобілі легкові там різними речами наших іменно харків'ян, і вони також залишились. Тому що це була паніка. Це була така паніка, що вони просто хотіли лишитися живими, тому що все було під ногами, горіло. Було пекло. Наші хлопці наступали, вони їх нищили. Тому хто зміг, той втік. Хто не зміг, залишився гнити в нашій землі. А хто не гниє, той сидить на сьогоднішній день, да, іменно за ґратами і чекає вироку суду. Або те, що його, можливо, в перспективі міняють наших хлопців. На деокупованих територіях ми побачили десятки російських в'язниць, катівень. Найбільш відома є історія трагічного Ізумського лісу, де поховано було, винайдено понад 500 тіл і цивільних, і військових. Аналогічні катівні знаходилися в інших населених пунктах, в Шевченковому, зокрема, в Балаклії, десятках інших населених пунктів Харківщини. Це виглядає як спланована система, тобто росіяни заздалегідь до цього готувалися. Чи це справді так? Чи, можливо, оці надмірні ексеси, злочини, гвалтування, катування були ексесом конкретних виконавців? Дивіться, я не вірю в те, що у них там гуляє безнаказаність, да, і свавілля. Такого немає. В кожній бригаді, що Російської Федерації, що в інших країнах, ви знаєте, да, працює чітка система правоохоронних органів. Є контррозвідка, є там служба там безпеки, там чи там федеральна служба, там чи розслідування, там, ну, в кожній країні вона своя є, да. І вона чітко контролює те, що робить військовослужбовець, тому що є ієрархія, командир і підлеглий. І точно так же командири вони контролюють. Але якщо на це є дозвіл, і вони це закривають очі, то вони тоді починають катувати і вбивати іменно полонених і мирних жителів, тому що вони знають, що їм за це нічого не буде. Чому ми цього не робимо? Бо ми люди, перш за все, ми не вбивці. І в нас також працює система правоохоронних органів. Можливо, хтось із хлопців, хто втратив побратима чи втратив сім'ю, також бажає, да, взяти і знищити ворога іменно полоненого. Але він цього не робив, тому що він чітко знає, що за цим буде відповідальність. А в них цієї відповідальності немає. Тому про що можна говорити? Якщо їх цар дозволив це робити, то холопи це будуть далі робити. От і все. Тому цих холопів треба повністю вичистити і вигнати з нашої землі. Ну а далі вже робота наших іноземних, європейських партнерів для того, щоб ізолювати цю країну, да? Почистити там іменно в правовому режимі. Ну і далі, ну, ще праця, праця і праця. Тому що це ще дуже далеко до перемоги.
В вашому телеграм-каналі, який називається «Генерал Марсель», ви багато виставляєте фотографії того, як росіяни обстрілюють населені пункти Харківщини, зокрема Вовчанський, Куп'янський район постійно. Зараз нова тактика росіян, вони використовують ФАБи. До речі, напередодні нашої розмови в центрі Білгорода впала, якраз таки з російського штурмовика СУ, впала бомба. Росіяни кажуть, що це сталося самопроизвольне падіння цієї бомби. Внаслідок чого постраждала, вона впала прямо в центрі Білгорода. І ми розуміємо, що ці керовані авіабомби росіяни будуть застосовувати все частіше. Чи є у нас відповідь на Харківщині, яким чином зупинити бомбардування саме російської авіації мирних населених пунктів? Ну, дивіться, перш за все, ми з вами бачимо чітко, що якщо ми повернемося трошечки в минуле, да, то з початку війни вони чітко теж наносили авіаційні удари по місту Харкову. І після цього, як двома розрахунками, одним із один розрахунок, це хлопці були Національної гвардії, інші це офіцери Національного університету повітряних, це був збитий Су-35, да? І взяти в полон командир екіпажа, цілий підполковник, заступник Воронежського авіа цього полку Російської Федерації. І на допиті, коли я з ним розмовляв, я йому задав одне питання, це вже після цих всього. Скажіть, а скільки у вас техніки на сьогоднішній день в полку є? Він каже, там 24 одиниці, а скільки літаючих? Там десь сказав, 12 чи 13, вже не пам'ятаю. Тобто половину техніки в них не літає. А інша половина техніки, які літає, в принципі, має вже застарілі зразки. І, в принципі, ці падіння цих ФАБів, да, чи інших там керованих бомб, ну, це прогнозована ситуація. Ми маємо зараз систему протиповітряної оборони, ми її посилили на сьогоднішній день. І, в принципі, завдяки навіть наших європейських партнерів ми маємо імпортні зразки також. Але, в принципі, що вони роблять? Вони ж бачите, що вони не входять в зону враження протиповітряної оборони, вони свої території кидають. І далі вже ця бомба летить, іменно, ну, наша система ПВО або справляється, або десь, можливо, ну, є різні ситуації. Вони ж також сидять, не спать, вони вивчають, іменно, де є прогалини, іменно, в перекритті системи протиповітряної оборони. Вона ще не вдосконалена у всіх. Тому над цим ми всім працюємо. Але вся ситуація в тому, що вони повинні розуміти, що кожен підліт у майбутньому, він повинен бути вражений, вражений там же. І тоді тільки вони будуть задумуватись. Не так, що він там вся підняв літак, випустив ракету, передав одна бразота, коли там на відео «Добре утро, Зеленський», він сказав. Так йому «Добре утро», бля, повинно відригуватися зараз в майбутньому так, щоб я не знаю. Ну, повірте, нашого президента ще ніхто поплюжити не буде. Це я заявляю їм офіційно. Губернатор сусідньої з вами Білгородської області В'ячеслав Гладков заявив, що з початку вторгнення на території Білгородської області від української агресії загинуло 30 російських громадян. Вони постійно обвинувачують в обстрілах саме українську сторону, хоча жодного разу відповідальність за те, що сталося на території Білгородської області, українська сторона не взяла. Що насправді там відбувається? Ну, дивіться, перш за все, ми з вами відповіли на попереднє питання. Су-35 піднятий був вчора в повітря, і бомба впала в Білгороді. Я чітко вчора переглянув ролик, який виставили інші телеграм-канали, де місцеві жителі зробили зйомку і казали, дивіться, по-моєму, це наша ракета впала, або наш самоліт, щось впало. А неужели є жертви? Наверное, є, а може ні. Зараз поки це неізвісно. Да? Ну, от відповідь на те, що каже губернатор. А скільки ми бачили пусків ракет С-300, які сходили, верталися назад на ту точку. Наша сторона цього не робить. Наша сторона робить інше. Якщо ми стріляємо в ту сторону, то ми бачимо, де чітко веде вогонь противник по нашим силам і засобам. І відповідь вони будуть получати. Ми не будемо вже сидіти і дивитися, скільки вони нам по щиці будуть бити. То по лівій, то по правій, то зверху, то знизу. Ні, вже хватить. Досить. Тепер вилетів вистріл звідти, получите іменно туди. Але ми знищуємо тільки ворожу силу і техніку. Ніхто ж не стріляє по мирному місту, абсолютно ні. Це вони тільки можуть сховатися за будівлями, як вони це робили в нас і в себе. Вивезти ми пересувний С-300 комплекс і стріляти біля міста Белгород і чекати, що ця ракета полетить до нас, а вона падає в місто. Ну про що можна говорити? Ну варвари, ну ти цинічні варвари. І потім ще вони перекладають провину ще на українську сторону. Ну це вже ми бачили ще з початку війни 2014 року. Вся відповідь. Тобто ви хочете сказати, що вони обстрілюють самі себе? Неумисно. Неумисно. Вони намагаються вразити по нам, але ще ж застрілену техніку, вона падає, ви ж бачите. Ну вчора бомба впала. Вони ще не підтвердили, є жертви чи нема. Ну, подивимося далі. В телеграм-каналі ми будемо знати чітко. В одному з своїх інтерв'ю ви говорили про те, що росіяни обов'язково спробують знову захопити Харків.
На вашу думку, коли це може статися? І як може виглядати російська наступальна операція цього разу з урахуванням їхнього попереднього досвіду? Ну, перш за все, дивіться, ми чітко знаємо з вами історію. Знаємо російсько-чеченську війну. Перший раз росіяни чітко отримали по зубам від Чечні. Чітко. Відкатилися рівно на скільки? На 2 роки. На 2 роки вони перегруповувались, 2 роки вони готували свої там диверсійні розвідувальні групи, намагалися впровадити їх в цю країну, і після цього вони масированим етапом і ешелоном зайшли в цю країну і, в принципі, довели цю свою операцію до логічного завершення. Я не вірю в те, що російська, як сказати, влада, Путін, командування, вона сидить зараз, да, і отримує те, що гинуть їхні люди, і вони топчуться на місці, нічого не можуть зробити. Ну і якби скажуть, ну ладно, ми тут подивилися, ми провели спецоперацію, ми закінчили, на цьому все. Ні, не вірю, все. Вони нас ненавидять, так же, як ми їх, абсолютно. Тому вони однозначно щось планують, однозначно в них, ну це друга армія світу, ми не можемо відходити від того, що вони просто так здадуться. Начальник Генерального штабу Герасимов, ну, бачили навіть інтерв'ю Валерія Залужного, чітко сказав, я вчуся в цієї людини дуже багато, тому що я повинен знати ворога від А до Я, і я повинен знати тактику його дій і перехитрити його. Але він дуже досвідчений ворог і дуже досвідчений начальник Генерального штабу. Ми не можемо це знімати з розмови, тому що вони не затівають відносно України, я в це не вірю. Це ще буде якась друга хвиля. В якому етапі, як вона буде виглядати, я теж ще не можу. Не можу прогнозувати, не можу це сказати, тому що і не вірю тим блогерам і тим експертам, які кажуть, що Путін мислимо. Ніхто не прорахує Путіна, ніхто не прорахує там іншого, тому що в голову до них не залізеш. Які тактичні дії вони це роблять, вони секретять зараз максимально, тому що в них абсолютно йде виток інформації. Тому давайте ми не будемо прогнозувати те, що, можливо, ми повинні готуватися. Готувати людей, накопичувати техніку, боєприпаси, будувати фортифікаційні споруди, лінії оборони. Морально бути готовими для того, щоб, якщо, не дай Боже, буде другий ешелон або етап, ми могли гідно вистояти, розмазати їх, викинути за перебрики кордону і стояти далі. Я вірю в те, що якщо він навіть буде, то абсолютно не зламає точно так же хребти об наших військовослужбовців. Ми з вами спілкуємося якраз в день, коли відбувається 11-й Рамштайн. Президент України заявив про те, що ми потребуємо, в першу чергу, систему ППО. І снаряд від них, враховуючи те, що противник досі намагається захопити повітряний простір. Що крім систем ППО ще буде потрібно нам найближчими місяцями для завдання максимального урону противнику? Дивіться, тактика сучасної війни, вона вже змінилася. Вона змінилася вже з 2014 року і навіть з того моменту, як було російське вторгнення. Ну, точно так же, як сучасні технології йдуть вперед, так і міняються і тактичні дії і ворога, і наші. Яка перспектива на сьогоднішній день я бачу особисто? Це безпілотні літальні апарати. От зараз це іменно те, що буде змінювати хід війни, тому що, перш за все, не гинуть люди. Друге, вони можуть вражати ворога на любій території, на любій дальності. І вражати до такої іменно так, що чітко, конкретно, без всяких заминок. І чим більше їх буде таких якісних, класних, з хорошою, мабуть, дальністю польоту, да, знесенням цих боєприпасів, потім і розвідувальні, і ударні, і ну, любого типу, це переломи хід війни. Абсолютно перелом. Ви ж бачите, що навіть Росія застосовує зараз ці шахіди і намагається, вона вже не так кидає ракетами, але в принципі, що вона робить? Да? Спочатку йдуть шахіди, а після них вони виявляють систему ППО, щоб вона спрацювала. Вони починають закидати далі ракетами, щоб вони не встигли відпрацювати. Ну, якщо будуть масировані з нашої сторони на дрони камікадзе різних видів, і маленькі, і великі, і розвідувані, і інші, це воно, ну, зміни абсолютно. Це буде, вони будуть боятися абсолютно так же, як будь-яка людина, знаходитись на любій території, на любій відстані, що знає, що може прилетіти, ти його не побачиш, не почуєш, а він раз і вже тут. Оце, я вважаю, що це такий хід, і тактика буде дуже вагома і серйозна. Противник продемонстрував, що він дуже вміло, ефективно будує системи захисту, фортифікаційні споруди, активно зараз закопується на окупованих територіях.
Питання, якщо ми вже говоримо про український наступ, який всі прогнозують, має відбутися найближчими місяцями або навіть тижнями. Наскільки ми сьогодні достатньо оснащені для того, щоб знищувати довготривалі фортифікаційні споруди, які противник встиг вибудувати за останній рік? Дивіться, перш за все, при Радянському Союзі, що могла робити Росія, це дуже добре копати, і в них дуже були сильно розвинуті інженерні іменно технології. Тобто, що сказається, РЕБ, побудова фортифікації, це було на вищому рівні, дійсно. Але дивіться, все рівно ми воюємо зараз не людським ресурсом, технологіями, новітньою зброєю, розуму, щоб знати, яка тактика в них, як їх обійти, обманути, витягнути, чи відбити. Тому будь-який контрнаступ з нашої сторони буде ефективний, тому що ми на своїй землі. Ворог не зможе втриматися, сидіти там і намагатися, там пішли ж вони ж, українці зараз нас тут саме. А за що я тут вмираю? Інстинкт самозбереження все одно спрацює. І як би вони не хотіли, вони відступлять і відкатяться. Тому як трошки ми більше накопимо, мабуть, своєчасної зброї, боєприпасів і так далі, я думаю, що це буде дуже така от серйозна операція, яка покаже всьому світу, що таке українська армія ще. Одним з компонентів наступу противника стала приватна військова компанія, причому зараз вони множаться. За ПВК «Вагнера» з'явилась ПВК «Патріот», яку створив Шойгу своєї компанії, створюється в окупованому Криму, навіть в Білорусі. Як ви оцінюєте з стратегічного рівня взагалі цю ідею росіян створювати приватні військові компанії, і чи ми можемо використати щось з їхнього досвіду, зокрема малих штурмових груп, які противник активно застосовував в Селедарі, на Бахмуті і на Лимані? Перш за все, на жаль, людського ресурсу в них достатньо, дійсно. І вони їх не жаліють. Ви ж саме бачите, що тактика їх направлена на те, що якщо вони вже пішли в атаку, то назад вони вже не вертаються. Якщо вертаються, вони їх розстрілюють. Ми собі таке дозволити не можемо. Це раз. По-друге, навіть малі штурмові групи, які на сьогоднішній день вони запроваджують, я не бачу зміни ефективної тактики, яка вона є. Це є психологічний перелом, можливо, тому що якщо в них людського ресурсу достатньо, то наші хлопці стоять в окопах вже дуже тривалий час. І моральна ситуація, моральний стан у них також вже трошки розхитаний, тому що не всі ж вже, всі ми вже втомилися, всі втомилися. А вони намагаються нас дотягнути ще до тої точки кипіння, щоб, можливо, вже психологічний такий етап був більш виснажений. Але будемо перемалювати їх. Яка б вони вчасну компанію, чи «Вагнер», чи «Патріот», чи «Партизан» не створили, все одно їхні люди будуть вмирати на нашій землі, це ви знаєте. Наше завдання – їх витиснути і стати на лінії повністю державного кордону і тримати їх уже на підступи, я вважаю, що не менше 100 кілометрів. Що буде мірилом ефективності українського наступу, про який говорять зараз? Мета досягнення якихось, скажімо так, критичних точок російської оборони, чи мета цього наступу повністю вийти на кордони 91-го року? І наскільки це реально? Повністю звільнення нашої території. Повністю. Оце мета і ціль. Ми не будемо захоплювати їхні там споруди. Наша задача – визволити всю територію нашої держави. І Крим включно. До речі, що стосується Криму. Противник з осені минулого року активно копає, причому захищається не тільки від нашого наступу через перешийки, але так само укріплює західне узбережжя. Там вирито, за повідомленнями місцевих пабліків, близько 200 кілометрів окопів. Чи справді існує можливість проведення десантної операції, якої боїться противник? Чи це більше, скажімо так, вони дують на воду на наводку? Ви знаєте, я тут не можу прокоментувати цю ситуацію, тому що я не володію інформацією. Я думаю, більш детально і цікаво може розказати це головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний, можливо, начальник Генерального штабу. Тому що, по-перше, вона однозначно таємна. Ми не знаємо, що вони спланували, ми не знаємо, якою зброєю ми будемо наступати там, тому що це все ж ви ж розумієте. Але я чітко знаю, що якщо вже щось планується, то однозначно буде результат. Як ви вважаєте, якщо
ЗСУ в ході цього наступу вийдуть на адміністративні кордони Автономної Республіки Крим. Якою буде тактика противника? Вони будуть вести міські бої, чи все ж таки під тиском ЗСУ вони будуть намагатися якомога швидше евакуюватися з Криму, в тому числі через так званий Кримський міст? Дивіться, ви відслідковуєте чітко пабліки, як журналіст, да, і наші, і, мабуть, і російські. І з одних із виданів я читав в наших пабліках, що місцеві наші мешканці, які знаходяться на окупованій території Херсонщини, вони чітко сказали, що росіяни готуються залишити область, коли буде серйозний контрнаступ. Вони вже бояться. Вони не хочуть помирати. Тому я не вірю в те, що вони будуть там впиратися там і сидіти. Ну, да, на їхній землі це буде проблема. Але ми не збираємося йти на їхню землю. А на нашій землі за що вмирати? За кого? І навіщо? Я не можу поки зрозуміти їхню логіку, як їх ця зомбі-машина повністю зомбувала, що вони до такої, ну, до такого шляху стоять і вважають, що ми дійсно їхні вороги. Ну, це взагалі, це в 21 столітті, блін, це дійсно з глузду з'їхала повністю ця влада Російської Федерації, з глузду. На окупованій території противник встиг завести вже мільйони своїх громадян. Тільки в окупованому Криму понад мільйон росіян було завезено після 2014 року. Це означає, що після деокупації має бути проведена серйозна поліцейська операція, в тому числі і зачистка, і перевірка цих людей. На вашу думку, як військово, яким чином має вчинити держава Україна після звільнення, зокрема, Криму, дати можливість росіянам спокійно виїхати, чи, можливо, якщо вони цього будуть хотіти, а вони, очевидно, будуть хотіти залишитись в Криму, дати їм можливість, ну так, як це свого часу зробили держави Балтії, пройти, значить, здачі державної мови, історії і подібне. Чи взагалі от, треба залишати росіян в Криму, чи їх треба всі звідти депортувати? Да, це дуже таке складне і цікаве питання. Ви знаєте, що цю ситуацію вирішить законодавець. У нас є до цього вищий законодавчий орган, Верховна Рада України, яка повинна, в принципі, прийняти якийсь правовий акт, закон після деокупації наших земель, як ми будемо цю ситуацію іменно вирішувати. Ну, перш за все, фільтрацію вони повинні пройти, тому що ті росіяни, які на сьогоднішній день підтримували, да, наприклад, цей терористичний режим, чи там допомагали, сприяли і так далі, це вже однозначно з ними будуть працювати іменно слідчі і правоохоронні органи. Ну, а ті, які, наприклад, навпаки, можливо, да, не підтримували, а підтримували і місцевих жителів, ну, тут повинен бути такий, знаєте, тонкий підхід, тому що, ну, бажають жити в Україні, та хай живуть, хай приймають наше громадянство, хай вивчають мову, хай там, якщо в них є бізнес, то хай вони розвивають і вносять свої фінансові, ну, збереження, налоги, да, іменно в розвиток нашої країни. Ну, я ще раз кажу, ми цивілізована європейська мирна країна, яка ніколи в житті не прагнула війни, яка в свій час повністю знищила ядерну зброю, передала Російській Федерації ці от Ту-22, да, ці от стратегічні іменно бомбардировщики, яка не планувала і не мріяла вступати ні в які військові конфлікти, яка на законодавчому рівні не прийняла рішення щодо створення частних військових компаній, тому що ми мріяли розвивати свою країну в мирі. Ну так сталося. Ну, переможемо і будемо далі будувати. Але вже будемо будувати більш таким, от іменно, можливо, військово-промисловим потенціалом, тому що тепер всі ми бачимо, що без зброї, без своєї зброї абсолютно, ми не зможемо захистити, да, свою державу. Багато українських урядовців кажуть, що навіть після завершення цієї війни Росія буде готувати ще один наступ, якщо не буде ліквідована імперський центр Росії, ця війна може повторюватися навіть двічі, тричі і далі. Що ми маємо зробити для того, щоб у росіян взагалі зникло бажання нападати на Україну, і якими мають бути Збройні Сили України, в тому числі в кількісному, скільки ми маємо підтримувати регулярну армію на післявоєнний час? Ну, перш за все, дивіться, в Росії повинен повністю змінитися іменно режим влади. Майбутній, я так, ну, вважаю, можливо, я помиляюся, але я думаю, що майбутній іменно вибір
він буде зовсім інший. І, можливо, та людина, яка прийде після цього тирана, да, опозиційна людина, вона буде доносити вже до своїх співмешканців те, що Росія зробила дуже велику помилку, вступивши на шлях іменно війни. Це перше. Друге, ця війна вже навчила кожного українця захищатися, тримати зброю і вміти її застосовувати. Тому звертатися цього шляху ми вже не повинні. Ми повинні далі будувати сучасну професійну армію, сучасний свій військово-промисловий комплекс, свою зброю, проводити навчання. Ну, в принципі, ми вже переходимо на той режим, як, мабуть, країна Ізраїль, да, яка на сьогоднішній день має дійсно кожного мешканця, який вміє тримати зброю і захищати свою країну. Тому все, досить, навчилися. Сусід показав те, що він може зайти в нашу оселю. Більше ми не дамо навіть подивитися в сторону нашої оселі. Будемо захищати, будемо навчатися, будемо проводити первічні військові такі от заняття, мабуть, зі школи, це ще колись було, і готувати вже всіх до того, щоб в майбутньому вони могли стати в будь-який час і захистити свою країну, свою сім'ю, свою родину і наших мешканців. Яким бачить післявоєнне майбутнє генерал Мельник? Ви бачите себе в Збройних силах України чи, можливо, хочете зробити щось інше? Ви знаєте, в будь-якому випадку я буду приносити користь нашій державі. Я юрист, доктор юридичних наук. Де я себе знайду, ну, не знаю, можливо, в законодавчому органі, можливо, не можу поки сказати. Можливо, вернусь далі займатися улюбленою справою, навчати дітей на юриспруденції і виховувати військових юристів. Час покаже. Давайте ми закінчимо війну, а потім будемо вертатися до політики і до розвитку нашої держави. Де буде Україна за 5 років після завершення війни? Чи вона вже стане членом повноцінним Європейського Союзу і НАТО, як бачите ви? Я однозначно скажу одне, що Україна буде самою передовою вже державою в світі, вона буде мати самопотужну вже армію і, мабуть, і економіку, і не тільки, тому що все буде мати. Після того, як, дивіться, є прекрасний досвід Германія, велика Германія, яка програла війну і стала практично самою передовою країною світу. Ми обійдемо ще Германію. Головне питання, яким чином повернути всіх тих українців, які виїхали і стали тимчасово переміщеними особами? Це невелика проблема. Дивіться, я знаю, що кожен із нас спілкується з друзями, з українцями, які виїхали за перебрики нашого кордону, живуть в Європі. Їм там нелегко. Ну, всім нелегко. Ну, немає того, що вони там очікували. Вони живуть в приймах, в чужій країні. Хтось знайшов роботу, хтось на утриманні. Тому, коли в нас закінчиться війна і тут будуть робочі місця, вони всі повернуться. Ну, можливо, не всі, але більша частина, вона має тут домівки. Вона повернеться, щоб розвивати і свій будинок, свою територію, свою країну. Тому що жити на своїй землі легко. Жити на чужій землі – це зовсім інше. Ну, буде бажання, хтось пристроїться, тут залишиться, але великий відсоток повернеться. Це я в цьому вірю. Головне, щоб ми закінчили війну, і вони побачили, що все тут вже мирно, спокійно, потрібно приїжджати і допомагати, засучувати рукава і працювати на розвиток нашої країни. Ну, а хто не захоче, ну, значить він не такий, мабуть, патріот і залишиться там. Що тут казати? Дякую вам, Дмитро. І вам дякую. Бережіть себе. Разом до перемоги. Разом до перемоги. Слава Україні. Героям слава.